Наприкінці листопада відбулась ексклюзивна презентація нового альбому Асії Ахад «All In». Привітати відому скрипальку та співачку з довгоочікуваним релізом до одного зі столичних ресторанів завітали численні вітчизняні селебрітіс. Я хочу всіх поздравити з презентацією замечательного альбому Асії Ахад, над которым она работала долгое время в Америке. Мы все ее друзья наблюдали за этим процессом. Она нам присылала демки, фотографии. И вы знаете, я когда увидел уже видео этого альбома, я получил прямо такое фэншуйное удовольствие. И я очень надеюсь, что в Украине этот альбом сможет дать вот это самое фэншуйное настроение зрителям и поклонникам Асии Ахад. Потому что мне кажется, что именно в этом альбоме все настолько гармонично и настолько красиво и настолько правильно сделано. Потому что, опять-таки, альбом делался долго и кропотливо. И там такие профессиональные музыканты, что вы себе не представляете. Сегодня презентовать свой уникальный альбом будет крестная мама моей старшей дочери. Замечательный музыкант, прекрасный человек, поэтому я здесь. Асия – это моя подруга. Я всегда поддерживаю ее творчество. Это замечательная женщина, очень творческая личность. Самое главное, что это человек с очень большим добрым сердцем. Музичним продюсером альбому Асії Ахад виступив 16-кратний володар Греммі Умберто Гатіка, який раніше працював з Майклом Джексоном, Селін Діон, Шер, Андреа Бочеллі, Мираєю Керрі та іншими зірками першої величини. Асія залюбки поділилась своїми враженнями від співпраці з таким іменитим продюсером. Було складно, тому що це другий континент, це другі люди. У всіх геніальних людей є определені черти характеру, з якими потрібно звикати. Тяжело, когда один находишься в стране, когда ты встаешь в 4 утра, чтобы заниматься. В общем, было много сложностей, но результат отличный. И те легендарные музыканты, которые записывались также для этого альбома, они восторгались этой музыкой, моей игрой, в конце концов. И это дало мне вдохновение, силы для того, чтобы это сегодня вот показать. И некоторые композиции из этого альбома мы сегодня будем играть только с украинскими музыкантами. Я думаю, что вам понравится. У альбомі 13 композицій, кожна з яких є світовим хітом або зараховується до класики сучасної музики. Це кращі творіння різних років від Абба, Квін, Селін Діон, Майкла Джексона, Тоні Брекстон та інших. Цікаво, що в записі композиції Еріка Клептон «Tears in Heaven» зіграв гітарист зі світовим ім'ям Дін Паркс. Я грала пісню Еріка Клептона «Tears in Heaven», і в цій пісні у мене грав соло-гітари іменно Дін Паркс, який виконував соло-гітари в оригіналі, от в цій версії, коли-то давно-давно, багато років назад, для Еріка Клептона. І таким образом, є маса музикантів, які участвували в записі цього альбому. Очень великі музиканти. Варто зазначити, що альбом «All In» у цьому році подано на здобуття найпрестижнішої американської музичної премії «Греммі» відразу у 8 номінаціях. Ахад стала єдиною українською артисткою, кому вдалося це зробити. Тож ми, користуючись нагодою, вирішили трішки подискутувати з зірковими гостями презентації на тему, що ж варто робити нашим артистам, аби у майбутньому мати змогу також бути номінованими на престижні світові нагороди. Необхідно хотіти цього. И действовать в направлении того, чтобы это произошло. Делать аранжировки, писать композиции с людьми, которые уже имеют опыт получения Грэмми. Ну, собственно, вот то, чем занимается Асия. Нужно идти вперед и не смотреть, и не слушать, что тебе говорят другие. Смотреть на Асию и как она двигается вперед. Это большой пример для наших артистов, я так считаю. И Асия – это показатель очень большой. Для Украины это очень значимо. Любить музыку, любить людей, которые делают музыку, относиться с уважением, никогда никому не завидовать, никогда не пытаться быть на кого-то похожим, просто искать свою нишу и получать удовольствие от того, что ты делаешь. Я думаю, рано или поздно
оно будет давать свои плоды. Работать, работать, еще раз работать и не бояться экспериментировать. Ну и, конечно, удачи. Сподіваємось, що артисти прислухаються до наданих їм порад. А от результати Греммі 2017 будуть оголошені вже у кінці січня нового року. Триматимемо за Асію Ахад кулачки.